Друзі, це вже 10-й ювілейний випуск проекту «Розмова». І вас вже понад 10 тисяч підписників на каналі. 500 000 переглядів сумарно, і про такі круті результати за такий короткий термін ми навіть мріяти не могли. Продовжуємо працювати і створювати україномовний контент для вас. Ну а ви можете нас завжди підтримати вподобайкою, коментарем та підпискою на наш канал. Сьогодні розкажемо вам історію компанії Calver Aviation, яка виготовляє українські дрони. Як ці пташки допомагають аграріям у полях та військовим на фронті, зараз вам і розкажемо. Переді мною сидить український Стів Джобс. Да, от така робота. Приїхав і куриш. Війна, робота, життя. Байрактар – це хороша пташка? Клас, питання чудове. А ось ці рослинці на цьому шматочку землі добре. Сам дрон не зробить кращий врожай, це однозначно. Двигун летить, прилітає, випускає парашут. Якби ви ще туди пілота впихнули маленького. Ми однозначно розвиваємося. Однозначно це історія успіху, Найшвидший взліт бухгалтера в історії. а не історія виживання. Олександр, доброго дня. Вітаю. Я для себе одразу хочу зрозуміти, як людина вирішує, в який момент життя займатися виробництвом дронів. Що нею має керуватися? Дуже гарне питання. По-перше, це ситуація, яка навколо відбувається, так, в соціумі. Відповідно на то треба реагувати і орієнтуватися, і дивитися. Там. У мене на той момент, коли було таке рішення, вже був маленький свій бізнес, там IT-компанія, IT-інтегратор. І в 2014 році я розумію, що зміни йдуть колосальні, і що той ринок, на якому я там заробляв гроші, відповідно, він стає нецікавим. Це один момент. По-друге, є велике бажання допомогти країні. І ще й третє, саме в той момент товариш зайшов і показав, що ось я там зробив дрончик, я там цікавлюся авіамоделізмом. І показав пару там фіч, буквально пару, що там на Google карту наносився трек, що літачок літає, там, і мені, ух ти, прикольно. Це не просто вже там авіамоделізм, а це вже корисні дані, це вже бізнес, це вже історія, яка може бути монетизована. Тому я відразу ж запропонував, щоб це була системна робота, а не чисто волонтерство. Перевести це на бізнесову історію, щоб ми могли допомогти більше, якісніше, відповідно. І тим самим розширити всередині країни такий напрямок, як виробництво дронів. А згодом це було надання послуг вже з цими дронами. Тобто давайте так, живий інтерес – раз, бачення перспективи, що це буде затребувано – 2, і розуміння, що це може приносити хороші прибутки – 3. Допомога. Допомога країни – це 4 чи 1, чи 2. Це головне над всім. Так. Тут навіть не пріоритети названі, тут сукупність цього всього, цих факторів. Я знаю, що перше ваше виробництво було у гаражі. Було. Одразу напрошується асоціація з Стівом Джобсом і його яблуком. Так, навіть в ранніх презентаціях ми показували такі слайд-шоу із року в рік. От, там 14-й рік, реально гараж за Обуховим. Там. От, потім офіс трошки більше, офіс, невеличке приміщення, там 80 квадратів, ось як ми тут знаходимося, але це тепер у нас лише малесенька частинка того всього бізнесу, а потім то все було максимум, що ми могли засунути. Ви відчуваєте в собі всередині ось цю силу зробити настільки ж багато, як зробив Стів Джобс з його Apple? Масштабно, але все можливо. Ви так масштабно у себе в голові міркуєте? Так, ті рішення, які ми згодом будемо презентувати, вони це покажуть. Можна сказати, що переді мною сидить український Стів Джобс? То занадто високо. Це вже не мені оцінювати. Час покаже. Це вже точно не моя оцінка має бути. То вже люди навколо оцінюють. Розкажіть в 2 словах. До 24 лютого чим займалася ваша компанія? Працювали, ще раз працювали. Намагалися так класно вірватися на агроринок з цього сезону. Готували десятки літаків, цей план.
лежить тут біля нас поруч. Зробили їх декілька десятків там. Підготували пілотів, підготували картографів, взяли там на роботу геодезистів, пропрацьовували проекти цікаві по цифровці, там, по агромоніторингу. І саме в сезон на весну, от мало в нас от кінець лютого, початок там, весни, ми мали вистрілити, то, що ми очікували, що ось воно нарешті наша підготовка, то, що ми готувалися цілий рік, ось воно піде. І пішло зовсім не так і не туди. Скажімо так, вистрілило з іншого боку. В прямому смислі цього слова суть саме така й була. І прийшлося вводити екстрений менеджмент, екстрені ситуації діяти, відповідно, приймати рішення зовсім нетипові для звичайного розвитку бізнесу, тому що це війна, це конкретно війна, і ми, відповідно, і діяли. Тобто нам потрібно було, перше, зберегти людей, друге, напрацювання, котрі у нас вже на той час були, щоб мати змогу відновити бізнес. Тобто, зафіксуємо, до 24 лютого ви і ваші дрони працювали в мирних цілях, ви працювали в основному з аграрним сектором, в основному це все було для точного землеробства. Можете в двох словах розповісти, от, для таких, як я, хто до вчора десь не до кінця знав, що воно таке? Так, ну ось дивіться, є гарний приклад, коли європейські країни з 1 гектару збирають значно більше урожаю, ніж в Україні. Як це відбувається? За рахунок того, що вони задіють нові технології. Це частина нових таких от сучасних технологій дрон. Тобто він дає деталізацію в 10 разів краще, ніж супутник. Наприклад, проблематики немає по хмарам. Тобто він літає під хмарами, тим самим він показує деталізацію, він показує там спеціальні там NDVI-карти, це такі карти, які аналізують, наскільки рослина себе гарно почуває, і що потрібно зробити, щоб урожай став кращим, тобто можна на це вплинути. Ще частина роботи, яку ми виконували, то обмір полів. Це паї, це постійна жива історія в Україні, коли потрібно відмежувати, подивитись, там, де чия частина. От. Тобто ми оцифровували поля, контури полів і надавали тим самим такі от послуги для аграріїв. Для них це реально актуально, тому що вони тим самим порядка 5-6% мали додаткового прибутку за рахунок використання цієї технології. Тобто я, аграрій, який має свої земельні угіддя, поки я там не зробив якусь спеціальну історію з дроном, я реально міг заробити менше. І політав дрончик над моєю ділянкою, і я маю якісь дані, які допомагають мені покращити свою роботу. Так, в прийнятті рішення, відповідно. Тому що сам дрон не зробить кращий врожай, це однозначно. Ну так. Але він точно надасть кращу інформацію, деталізовану, що допоможе потім на то вплинути і, відповідно, покращити врожай. Так, він допомагає в прийнятті рішень. Безпосередньо ви так надає сказали, таку інформацію. Для мене просто це звучить так, знаєте, трохи, оскільки я людина з іншої сфери, звучить так фантастично, що дрон політав і показав... І краще почало рости. І краще почало рости. І ви такі, а ось ці рослинці на цьому шматочку землі добре, а ці рослинці тут не дуже добре пересади. Ну, тобто, я правильно розумію? Він підказує саме це, так. От, якщо так обрисувати, підкреслити, саме так, до цього все це зводиться. І спочатку, наскільки я розумію, ви займалися виробництвом дронів і навіть їх продавали, і в якийсь момент ви зрозуміли, що цікавіше не продавати дрони, а цікавіше запропонувати клієнтам повний цикл послуг. Тобто ви на них літаєте, одразу знімаєте їм карти, все це робите і віддаєте їм вже готову інформацію. Абсолютно вірно. Це прийшло з досвіду. Спочатку ми робили дрон такий, щоб він був мобільний, щоб його було зручно там перевозити з собою, користуватися. Навіть більше одним з перших, коли ми навчали, там продали першу партію літачків і навчали, нам навіть прислали жіночку-бухгалтера. Не питання, за 3 дні вона полетіла. Причому непогано, ну не вона, а літак з її руки. Це був найшвидший зліт бухгалтера в історії. Це реально було. Тобто система була виведена настільки простою, ну, щоб там, за день-два, ну, навіть за 2 рази. Просто от я сьогодні нам вийдемо в поле і 2 рази дам там навчальний літачок, і ви вже полетите на цьому.
Ось до якого рівня ми підтягли цю систему. Проте з розуміння з цього прийшло ще також, що потрібен софт, потрібні спеціалісти, картографи, які то обробляють, потрібні автомобілі, які виїжджають там для людей. І оце додаткове навантаження для аграрія, для ті, у кого там 3000 гектарів, наприклад, і менше, воно вже неефективно, тому що він не отримує там більше прибутку, скажімо, більше затрат несе там. Для великих трошки по-інакшому система агропідприємства. І відповідно ми перейшли на ту модель, щоб надавати вже відразу готовий результат. Дані, дату. От прямо на смартфон, прямо на комп'ютер для прийняття рішення. Тобто людина вже замовила послугу, через 2-3 дні, там, в залежності від того, ще яка там послуга, отримує результат. Ви позбавили аграріїв зайвих проблем, вони нехай саджають, а ви будете це все аналізувати. Літаємо і надаємо дані. Літати і аналізувати. Я знаю про те, що все ж таки навіть до 24 лютого дотик з військовою сферою у вас був ще раніше. Був. Так як я сказав, що з 2014 року почалось з волонтерської групи, з допомоги армії, і до 2016 року, тобто ці 2 роки, ми активно робили системи як через волонтерів, так і через державні випробування, державну систему, там, скажімо так, по військовій тематиці. Так ми працювали. Так нам допомагали в якому плані, що ті випробування, які проходили державні, вони з кожним разом покращували, розширювали наш досвід і покращували систему. До 16-го року цим ми займалися. Потім десь з 16-го до 18-го чи до 19-го, так я вже, це ми продавали дрони. І, власне, десь з 19 чи з 18 перейшли на надання послуг з дронами. Зараз ми дрони ці не продаємо на ринок, ми виключно їх виготовляємо для своїх потреб. Єдине, що війна сюди теж внесла корективи, в цю модель. Можна зробити висновок, що будь-який бізнес і його вдосконалення – це час, це досвід, це проби, помилки, висновки. І зрештою, я так розумію, що зараз ви викристалізували для себе ось ту ідеальну модель бізнесу з цим повним циклом, з цим під ключ, те, в чому би ви хотіли і далі розвивати. Стосовно ідеальності в світі і в нашому бізнесі в цілому, це бізнес, це сфера, яка ще розвивається, вона в світі розвивається, вона нова. І тут сказати, що от зараз ми знаходимося в тому ідеальному стані, так в такій нірвані для бізнесу, що все клас. Ні, це постійно розвиток, це постійно щось краще. Це процес. Так, ми на сьогоднішній день, якщо оцінювати, особливо по компаніям в Україні, то ми в тій, як то кажуть, стадії, що так, воно все правильно зроблено. У нас є виробництво, послуги, школа, розумні люди, з якими класно працювати. З розумними завжди легше. Мені цікаво, ось в цей період з 16 до 19, коли ви просто продавали дрони, основний ринок збуту – це була Україна чи це був за кордон? Україна. За кордоном ви не працювали взагалі? За кордоном дуже багато визивали такої зацікавленості на виставках. З-за кордону приходили, цікавились цими розробками, цікавились, щоб в їхніх країнах розвивати щось подібне. Тому що, як я ще раз говорю, це нове в усьому світі. Тобто, якщо ми візьмемо найближчі країни, сусіди, то саме ця технологія, вона тільки має розвиток. І всі хочуть зрозуміти, як її краще використати і як на цьому будувати системний великий бізнес. Тому пропозиції йшли не з точки зору «продайте нам дрон», а пропозиції йшли з точки зору інвестицій в бізнес і партнерства. Ось так. І ви в 2020 році такий інвестора залучили, наскільки я знаю? Так. То вже була не перша, не друга
Я не пам'ятаю, скільки N спроб, щоб залучити інвестори, тому що це постійний такий же самий процес. Тому що це наукоємка праця, відповідно, вимагає спеціалістів, які коштують недешево на ринку. І саме залучення таких інвестицій – це постійна має бути робота, і вона така велась. І от так в 20-му, так, Якраз коли ковід прийшов, так? ковід, війна, то все як по китайській мудрості, це все нові можливості. Але все одно, дивіться, інвестор приходить в країну і розуміє, що на нього тут чекають високі ризики. Та? Як зараз ваш інвестор реагує на те, що зараз відбувається, як взагалі в таких умовах далі працювати в Україні? Та? Дивіться, клас питання, чудове. Я дуже задоволений, що саме правильний зробив вибір в інвесторі, тому що ось в оці саме непрості часи я бачу реакцію, я бачу відповідну допомогу. Ми не йдемо типовим таким шляхом, як більшість може закордонних, котрі звертають тут бізнес, бачать ці ризики, відповідно переводять, алокують частину людей і тим самим виводять інвестиції. У нас з точністю навпаки, абсолютно. Тобто друг пізнається в біді все ж таки. І тут підтримка колосальна. Війна, потрібна вам допомога, ще більше. Вам складніше стало? Так, нам складніше. У мене 20% людей пішло на війну в перші дні. Так складніше. Відповідно, окей, все, йде підтримка. І від партнерів йде дуже добра підтримка. Тому я вважаю, що не помилився з вибором інвестора. Вони вам дали розуміння, що вони з вами до кінця, і вони вас не залишать в цій непростій історії? Тут воно якось відбулося само собою. Без слів. Без слів, так. Це не було якимось там окремим збором, shareholder board, і прийняття відповідного рішення, ось ми там виходимо, чи це. Ні, є такі проблеми, ми їх здатні подолати, так здатні. Працюємо, тому що у нас ще стратегічні цілі там знаходяться. Ми можемо їх виконати? Можемо виконати. Зробивши оте. Все, працюємо. Як швидко вам вдалося перелаштуватись після 24-го? Бо я чув, що для вас, по-моєму, переїздів 8, так, у вас відбулося? Загалом з 2014 року десь так 8 офісів змінилося. Переїздів, офісів. Цього разу у нас випав з робочого процесу майже місяць. Це поки ми крок за кроком змогли відновити повноцінну роботу. Місяць для такого виробництва – це багато? Це динамічно, це досить швидко. І тим більше, що через 10 днів ми вже почали цей процес, а місяць – це вже, скоріше, завершення такого, цього процесу, перехідного такого етапу. Тому початок був через 10 днів. Перші 10 днів взагалі шоку, взагалі нерозуміння, що воно, як воно. Хтось там з сім'ями кудись виїжджає, ти не розумієш, де тебе частина людей знаходиться. Так, частину людей ми перевезли на другий день централізовано, хто бажав, ми переїхали на захід України. Забрали з собою навіть вінчестери, поскручували з комп'ютерів, тобто те, що я говорив, що інтелектуальна власність, так? Забрали людей в першу чергу з сім'ями. Знайшли квартири, проплатили на 2 місяці вперед заробітні плати, всім проплатили, не лише частину. І ми продовжуємо платити людям, котрі воюють зараз. Ось така відбулася у нас динаміка, такі зміни. Зміни торкнулися кожного. Тут як не крути. Добре, що ви змогли швидко під них адаптуватися. І змогли, як змогли, як то кажуть. Зараз, можливо, вже ще б краще це швидше зробили і більше людей змогли б там. Тим не менше, із 60-65 чоловік, зараз 65 чоловік, на той раз 60 було, половина знаходиться на Заході, працюють, квартири повинаймали тут. В даному випадку ми інвестуємо вже в місцевий
бюджет, гроші, так чи інакше. Я хочу вас запитати, можливо, це буде як запитати, кого з своїх дітей ти більше любиш, але тим не менше, якою своєю розробкою ви пишаєтесь найбільше? Можливо, от ви якесь таке ноу-хау, То, яка ще не презентована. але вже запланована презентація. Вже запланована. Ми про це зараз не можемо говорити, але Враховуючи, що на цей період було стільки всього, і ковід, і війна, але презентація залишається в силі, і ми її презентуємо. Причому, можливо, ця презентація буде або в Україні, або в Штатах. Тобто ми розглядаємо зараз дві площадки. у вас, в принципі, все найкраще, воно попереду. Кожна наступна розробка має перевершувати попередню. Однозначно, тільки так. Ну, інакше навіщо цим займатися? Вам просто вже, знаєте, ви політали трішки, вам вже на цьому не цікаво, як справжній такий інтерес. Потім хочеться ще щось. Так, я на такому багато налітав, і проекти робив власноруч. Тобто я знаю все. Від самого поля, від керування літаком до бізнес-процесів, до стратегічних цілей. Так? Тобто у мене повне є розуміння. Мені здається, в цьому якраз є запорука успіху, коли керівництво, скажімо так, саме пройшло всі етапи і знає всі процеси, тоді бізнес легше вибудовувати всі комунікації. Однозначно так. Скажіть, я поставлю таке запитання, знаєте, більше наївне, таке, яке б, напевно, вас більшість запитали. Всі хвалять турецькі байрактари. Кажуть, які круті турецькі байрактари. Ви б могли щось таке зробити на кшталт байрактару? Це не наївне питання, це державне стратегічне питання. І ми б то могли, і ми можемо. Теж потрібно не в минулому говорити, а ми зараз говоримо. І, відповідно, був один шанс в 2014 році, у нас зараз другий шанс є. Як ми це скористаємося? Я маю на увазі Україну в цілому. Тому що тут не лише від нас залежить. Ми свої бізнес-цілі виконуємо, вони непогані, ми знаємо, де ми реалізуємо. Якщо це в Україні не потрібно буде, в чому я дуже сильно сумніваюся, то ми знайдемо, де, як бізнес, де ще реалізувати. А от чи країна готова витримати такого байрактара, виробника тут, утримати, розвинути, підтримати? От оце питання цікавіше значно. Компетенції є, фінанси в цю сферу, яка розвивається, в дрони, теж можна залучити. Якщо не зсередини країни, то ззовні. Проте є дуже багато питань саме всередині країни. Чи ми будемо продовжувати купувати байрактари польські, американські? Я розумію, що зараз війна, зараз все потрібно. Точно так же і ми віддаємо все, що в нас є. Це не питання. Але от представимо, що все, сьогодні війна закінчилася, дай Бог, такий клас. І ми будемо далі продовжувати купувати китайські, турецькі. Чи може ми все-таки дамо шанс компаніям тут всередині розвинутися і ставати такими Ілонами Масками, Стівами Джобсами? От. Питання на питання. Я думаю, воно риторичне в певній мірі, так? Воно цікавіше звучить, так? Але давайте так просто коротко. Байрактар – це хороша пташка? Так, однозначно так. Вона працює, вона показує результати. Ви кажете про державу. Ви натякаєте на те, що ви б не проти були працювати із державними структурами, із державою в цілому? Бо я чув ваші думки в попередніх інтерв'ю, ви там навпаки ось цю історію конекту з державою, ви від неї як нібито трішки відхрещували. Тому що є досвід. Чому так ми обережно там, так? Ми готові працювати з державою, якщо це, звісно, на партнерських умовах. А не зарегульованості, не якогось додаткового навантаження на бізнес. От і вся відповідь. Тобто, по-людськи готові. Якщо б всі умови обидві сторони влаштовували, ви співпрацю з державою розглядаєте? Якщо держава буде себе вести як клієнт для бізнесу, як звичайний бізнес-партнер, скоріше навіть, а не регулятор, який додатково дає чи складності вносить, а навпаки, це партнер, який поруч готовий, давайте вирішуємо це питання, тому що це потрібно нам, це додатково
додаткові робочі місця. Причому не лише в одній, там, двох компаніях. Тому що за нами ціла цепочка. Ми, якщо використовуємо там метал, там, так, то ми десь у когось його замовляємо. І в Україні замовляємо, намагаємося, чи послуги замовляємо, чи матеріали там інші якісь. Це багато що дає, багато дуже робочих місць. І додана вартість на нових технологіях значно вища, ніж ми будемо просто з сировиною торгувати. Тобто фіксуємо, Україна готова, робити можемо, робимо українське, воно нічим не гірше, ніж закордонне. Українське треба підтримувати. Якщо ви хочете підтримувати українське, зокрема, підписуйтесь на наш YouTube канал «Розмова», тисніть лайки, дзвіночки, щоб цей україномовний контент пішов далі, можливо, дійшов до верхівки нашої держави і там задумались про український Байрактар. Ну, назву ми придумаємо, але головне, що це буде українське. Скажіть, будь ласка, от мені, людині, яка до цього не особливо навіть дрони колись в руках тримала, скільки потрібно часу на виготовлення одного дрону? Від А до Я. Дивіться, за умови, коли всі матеріали вже лежать на складі, тому що логістика – це окреме питання. Ну так, от вже все є. Достатньо 5 днів, щоб його виготовити. Тобто за 5 днів можна зібрати дрон, який буде готовий до польотів. Так. Я думав, що це місяці, чесно кажучи. Раніше це були місяці. Якби ви це запитання дали мені там в 16-му році, я б вам саме так і сказав. Місяць, може навіть 40 днів. Там 45 днів ми писали в контрактах. 2000, там, от коли ми продавали з 16 по 19, у нас в контрактах було там 45 чи іноді навіть 55 днів. І люди кажуть, ну як ми 2 місяці будемо чекати там, так? Ми все-таки підемо, купимо там китайський там чи ще. Вони купували, йшли. Але потім повертались, тому що проблеми були з запчастинами, з ремонтом там, і так далі. Так що 5 днів, і зараз ми за 5 днів видаємо. Тобто у нас такі виробничі потужності. Ви можете говорити про те, можливо, якось так завуальовано або коротко, натякаючи, які зараз задачі виконують ваші пташки в гарячих точках? Виконують задачі ті, які вони здатні на своїх крилах винести. Тобто кожен підрозділ, який користується в міру свого досвіду, в міру свого бачення, може значно більше, скажімо, витягти з тої ситуації, або менше там. Літають, фотографують, відповідно надають дані дуже високої якості. Які можуть зберегти життя наших воїнів. Однозначно. Які... Такі приклади є. Скажіть, будь ласка, волонтери зараз дуже багато в соцмережах збирають на дрони, при тому вказують конкретні, що це має бути ось тільки такий дрон, і там суми доволі великі. Ваша продукція, вона може бути альтернативою тому, Дивіться, що вони купують? Вони абсолютно правильно тепер роблять. Якщо вони розуміють, який підрозділ воно піде, під які завдання буде використовуватися, то вони правильно говорять, яку потрібна система. Тому що, наприклад, оця система для певних задач, вона не годиться. Там, так? Вона не є універсальною. Навіть той же самий Байрактар, про який ми говоримо, у кожної системи є своя ніша, де він класно себе показує. Байрактар, він здатен багато чого нести, наводитись, там, скидати, да, оці вся військова тема. Ми дуже добре робимо карти. А точна карта там, сантиметрової чи 5-сантиметрової карти, вона навіть покаже вам номер автомобіля, там, покаже там, деталізацію якоїсь там дрібнички такої, от, в сантиметр. Так? І це вже дуже багато інформації, достатньо для прийняття. Знову-таки тепер вже не для аграрних рішень, а для військових рішень. Так? Тепер він допомагає приймати рішення військовим. Ви ось про карти заговорили і про деталізацію, номери і так далі. Ви сказали в одному з інтерв'ю, що ці карти з цих дронів значно якісніші за карти супутника. Однозначно так. Яка різниця? В скільки разів це точніше? Супутник зараз видає, офіційно можна купити знімок 38 см на піксель, і там такі от багато, знаєш, маленьких там шрифтом дописано, що це має супутник пролетіти прямо в надір на цій території, що це ти повинен купити ще отаку полосу там величезну, там, і пішло-поїхало. Там, додаткові такі умови. Тобто 30, якщо ми навіть це все в сторону віддаємо, це 38 см на піксель. Ми видаємо 1 см на піксель. Тобто в 38 разів ваші карти точніші? Виходить, що так.
Можемо навіть поскромнішити, навіть якщо ми 5, там, давайте так, бо ми можемо один, але є на такий запит, ну, у нас небагато таких запитів, щоб з 1 сантиметром. Там, як правило, це 5, 10, там, 15 сантиметрів на піксель. Отут ми краще супутника, вже в контрактах, в договорах. Дивіться, я правильно розумію, що ви можете працювати навіть з тими картами, які використовують водії там в своїх додатках, ось це як Google карти, як навігатори. Це теж може бути. Ви цим поки що не займаєтесь? Поки що ні, але наші дані можуть інтегруватися в різні системи, геосистеми. Ще одна особливість, окрім деталізації, яка візуальна, це координати, це точність. Там так само дуже важливо, наскільки точна це карта, тому що фотографія – то не карта. Карта – це коли вже в цій ж самій фотографії є геодані. Тобто ми, коли відкриваємо, то ми можемо нажати кнопку там, і воно показує координата така. То в любій на картинці ми нажимаємо, а там воно пише якісь там циферки, там, да, через точку, через кому, координата. Так от, супутник звичайний. Коли от наші телефони, ми користуємося там в районі десь 2-3 метрів точність дає. То тут сантиметр. Я тоді, як водія, не можу не запитати, чим ви користуєтесь, яким додатком? Де надійні карти? У мене 2 додатки, і один гугловий, Google Maps, і Windy. Є ще такий розробник, там є і карти, і там є прогноз погоди. Тому що по прогнозу дуже чітко ми бачимо, коли можемо літати, коли ні. І планую як водій. Безпосередньо. Є, все бачу. Я чомусь думав, що Google Maps трошки хейтять, всі там Waze дуже кажуть, що класний додаток, а ви теж по Google Maps, як і я, їздите. Нормально. Значить... Тут така історія, на вкус і цвіт цей фломастер різний. Але слухайте, людина, яка займається картами, розуміється в точності, я думаю, що варто було запитати. Іноді себе ведеш в певних інструментаріях, навіть профаном, хоча користуєшся більш продвинутими технологіями. Тому що буває так, що більш простіше там application, він значно зручніший, ніж перевантажений, професійний. Там. Скажіть, чи ви співпрацюєте все ж з якимись волонтерськими організаціями, чи звертаються до вас волонтери? Бо я чув, що ви особисто, ваша компанія, поправте, якщо я не правий, передала 6 БП безпілотно літальних апаратів, так? БПЛА, 6 БПЛА. Так, пілота там немає, тому так воно називається. А якби ви ще туди пілота впихнули маленького? Зараз його називають штучний інтелект, там, от уже намагається туди засунути такого більш пілота. Так ось ви передали 6 БПЛА на потреби армії, це сумарно, ви називали цифру приблизно $150 тисяч, так? Так, ми передали, і це, я в тому інтерв'ю наголошую, ще раз наголошу, це не продані волонтерам, державі чи кому, це передані і дрони 6 штук, і це індикативна наша така ціна. Ну просто люди хочуть знати. Є за 3 тисячі дрон там, так, доларів, є Байрактар, за скільки там, $70 мільйонів, так, комплекс. От. Ну, щоб просто показати, що ось який кусок бізнесу ми їм передали. З волонтерами якось зараз співпрацюєте? Запити у нас є. Запити морально непрості. І, в тому плані, що коли люди дзвонять, нам потрібно, нам туди. У нас виробництво завантажено, у нас є черга. І приходити ставити в чергу. І от це дуже морально тисне. Казати, зачекайте, казати, коли ні, чекати. там, де цього не хочеться казати, що ні, зачекайте там. Мені цього не хочеться, але я вимушений, тому що я не можу його надати. Оцей літак, що зараз лежить, це робочий літак, який у нас під послуги. Ми навіть тут проговорювали перед інтерв'ю, що десь мав бути коптер. Так, коптер зараз літає. Поїхали. Тобто, нема часу відпочивати. Це досить дефіцитно. Все, що виходить зараз у нас з виробництва, там, за 5 днів такий літак, він уже в черзі. Він уже кудись або на фронт відправляється, або ж на послуги, але більшість на фронт. Ми сидимо зараз в школі операторів дронів. Як швидко можна стати оператором? Що для цього потрібно? Який формат навчання? Що для цього потрібно? Потрібно просто подати заявку, потім ми відбираємо. На вашому сайті? Здається, так, можу помилятися. Я навіть не знаю. Це окремо. Все, що потрібно, вам нададуть, тобто де ця заявка створюється. Може, це навіть телеграм-канал.
Знаєш що, коли ми відкрили, то за перші 2 години сотня заявок. Тому люди знайшли спосіб, я не знаю, де записатися. Але мене питають, люди знайшли цю можливість, записались. Ми потім проводимо наступним кроком, відбираємо людей за мотивацією. Просто дізнатися, чому людина це хоче. Тобто, які дійсно горять цим? Так, щоб ми не зайняли те місце людини, яка не хоче потім займатися, просто там не знаю, по якимось причинам. А тим часом людина, яка дійсно це потрібно, вона планує з цим пов'язати свою майбутню роботу. І щоб ми просто не зайняли того місця. Скільки часу йде? Прийшла людина і вже стала літати? Скільки? Тиждень, здається, там чи 2. Десь так, тиждень-два. Чому десь так виходжу, чому так не впевнений? Там є 2 рівні, котрі ми надаємо. Це базовий, загальний. Потім дивимося, якщо хтось з цього колективу, там, з групи 10 чоловік, 20 чоловік проявляє себе непогано і хоче пов'язати якраз таки з роботою, ми підписуємо NDA і надаємо advanced курс, більш продвинутий. Тобто в школі такими дронами вам не дадуть політати. Але вже далі, коли ми бачимо, що людина більше і більше хоче цим займатися, так, ми то все надамо, і вони будуть літати, і в перспективі можуть у нас працювати. Причому хочу відмітити, що вже такі люди є тут, місцевих, 5 чоловік. Мені підказують 10. Бачите, поки ми сидимо, ще 5 навчилися. Так, ну, дійсно є така потреба, тому це школа. 10 чоловік, причому не всі у нас. Частина операторами дронів працює, а частина працюють на виробництві, зараз на випробувальному терміні проходять. Слухайте, давай, ну, якщо хочете, скажіть, а якщо не хочете, так завуальовано, оператор дрону нормально заробляє? Для України і взагалі так, це нормально. Ми можемо озвучити? Я хотів би просто порівняти. От зараз Липчкову, яку професію найближче, ну, щоб для розуміння. Це середня нормальна заробітна плата. Тобто може отримувати там сім'ю, всі потреби. Це наближені зарплати до IT-сфери? Так. Це плюс-мінус ті ж цифри, які говорять. Якщо оцінити, давайте добре, по IT-сфері, якщо оцінити випускника технічного вузу програміста, да? У нас багато програмістів, вже зрозуміло, що це за професія, нарешті стала там за ці 10 років чи 15. Так само буде і оператор дрону, зрозумілий, через 10-15 років. Будемо вже до них перерівнюватися. То, власне, це як джуніор. Тобто, як молодший спеціаліст, це старт для оператора дрону. Старт, тому що все залежить від контракту ще, від того, ну, який об'єм він виконає. Якщо це буде потім так само тім-лід, ну, тому що там теж є така градація, коли потрібен людина, що керує там 10 команд, наприклад. Ну, там більше, там вже вища заробітна плата. Я думаю, ті, хто орієнтується в зарплатнях IT-сфери, приблизно розуміють, про які цифри йде мова. Скажіть, війна війною, а їсти треба? І чи зараз в цих всіх умовах ви все одно обслуговуєте аграріїв, які займаються посівною і урожаєм? Зараз є велика проблема, це повітряний простір. Ми не можемо вже так, як до війни, вільніше давати запити, отримувати позитивну відповідь, що так ви можете літати. Зараз це складніше, особливо ну, там, Київ, да, над Києвом все збивається, чи то кажуть. На Заході можемо, виконуємо, плануємо в цьому сезоні ще попрацювати. На Заході випрацьовуємо головне питання – це як з повітряним простором бути. От. І отут якраз важливо те партнерство з державою, про яке я говорив. Ось вони індикатори. Отут ми і побачимо, куди ми йдемо. Вперед чи... І якщо ми підемо вперед і в партнерстві, і держава навіть під час війни зараз зможе, як по ізраїльському сценарію, зможе знайти можливості працювати для бізнесу, значить ми йдемо вперед, значить у нас будуть байрактари відповідні. Якщо ні, то ні. Скажіть, будь ласка, що з вашими виробничими приміщеннями, з виробництвом в Києві, і чи взагалі до столиці є плани повернутися у вас? В Києві офіс працює. Частина людей там знаходиться, працює, виходять вже на такий довоєнний
довоєнне навантаження, так би мовити, роботу. І ми плануємо залишатись на Заході і повертати частину команди в Київ. Тобто буде центр в Києві, центральний офіс, а на Заході вже ця філія, яка тут створена, вона продовжить функціонувати. Так, ну це назвати центральним офісом чи філія. З точки зору надання послуг, так, тут філія, але тут буде знаходитись саме серійне виробництво. Угу. Там експериментальне виробництво, там R&D команда. Які у вас взагалі плани на найближче майбутнє? Яким ви бачите розвиток цієї сфери? Плани на майбутнє. Вони настільки чіткі і зрозуміли, що хочеться, думаю, як то завуалюватися. Розвиватися. Ми однозначно розвиваємося. Однозначно це історія успіху, а не історія виживання зараз. От. Це дуже важливі слова, я вам скажу. Дуже мотивуючі і надихаючі. Саме так. Ви вірите, що за цією сферою майбутнє і що літати в небі дронів буде тільки більше з кожним? Ну, ось дивіться, з 2014 року це за весь цей час своїми певними складнощами, і де особливо потрібна була віра, якраз таки, чи дійсно це так для себе. От, то так, це розвивається, ця сфера розвивається. Зараз, під час війни, у нас ще більше, на жаль, людей дізналися, що це таке. Причому іноді дізнались не з тої точки зору, якою хотілося б познайомитися з цією технологією. Це такий негативний момент. І я думаю, що ми то виправимо, все-таки покажемо, що це інструментарій, якого не потрібно боятися. Його потрібно використовувати для мирних цілей, для урожаю, для покращення, для бізнесу, для створення робочих місць. Ось до чого. Тобто я підсумую все, що ви сказали. Колись, я думаю, років з 10 назад, коли слово IT ще не було таке популярне, і програмісти, принаймні ті хлопці, які в нас після школи пішли вчитись програмісти, може і самі до кінця не розуміли, що то буде, а може вони якраз і розуміли, а ми не розуміли, то зараз ця сфера – це щось схоже, і в ній також величезна перспектива. Ті, хто ще не зрозуміли цього, можуть якраз до цієї сфери придивитися. Хто в пошуках себе, бо IT вже, давайте так, IT вже прям перенасичене, переповнене. Так, є така однозначна історія. Тут навіть не 10, а 20 років я б накинув би, щоб саме точно показати, коли таке відношення було 20 років назад. Через 10 вже було зрозуміло, що це реально стабільний бізнес в IT, програмування, що це робота, яка точно дозволить заробити на хліб, да? Але мова йде про більше, ніж на хліб. Так? То тут така сама історія. Так? То точно так же. Коли ми 20 років відкинемо, то ми по дронам знаходимося зараз на цій точці відправній. Зверніть увагу, наскільки це було, до прикладу, з першими дронами я познайомився десь в 2012 році, ще не 14-му. Тоді я побачив такі іграшки. І, до речі, ці іграшки працювали в вашій сфері більше, в медійній сфері. Так. Весільна зйомка і так далі. Так. Я пам'ятаю, що познайомився з командою, яка так само в напівпідвальному приміщенні розробляла такі ж штуки під професійну зйомку, але вже навіть на той час об'їздила півсвіту, тому що вже потрібна була їхня продукція. То було знайомство. Нічого з бізнесом чи з планами на майбутнє не було пов'язано. Але буквально через 2 роки зовсім інша історія змінилася. З IT перейшов, власне, в дрони. Друзі, якщо ви не знаєте, куди йти працювати, де перспективна сфера, де можна на багато років вперед себе зарекомендувати і самореалізуватися, ось вам, будь ласка, сфера, в якій ще є вакантні місця. Не прогавте свій шанс і користуйтесь цією можливістю. Арестович каже, що воювати з Росією будемо як мінімум ще років 10 до 32-го року. По-перше, чи вважаєте ви, і як ви думаєте, як надовго ця війна, яка зараз іде в активній фазі? І чи немає у вас зараз думок все ж таки, що, умовно, до 32-го року дійсно буде те, що він прогнозує, і краще вам не на аграріях фокусуватися, а більше все ж таки можливо повертатися і думати про військову сферу? Давайте так. Я не політичний і не військовий експерт, щоб там мої висновки там не приймати за таку аксіому. Щодо поділяю чи не поділяю точку зору.
Так, я поділяю, що це затяжний процес війна. В ній може бути там активна фаза, пасивна фаза, але це точно вже на роки. На що я орієнтуюсь? На як живуть люди, наприклад, в Ізраїлі. У них війна, робота, життя – це кожен день, кожна хвилина. Це паралельні процеси. Це паралельні абсолютно процеси. Тобто вони і захищаються по-своєму, як вміють. Територія невелика, досить ефективно то роблять. Вони не зажимають бізнес, вони навпаки розвивають бізнес. І не тільки ж розвивають бізнес у військову сферу, вони ж роблять багато цікавих речей. Там, в медицині роблять цікаві речі, там, технології привносять. Ось, я думаю, нам туди треба дивитися. Нам потрібно з цим уже жити, розуміти, що ось така ситуація відбулася. І навіть, я ж кажу, закінчилась сьогодні війна, так? От представляємо, все-таки треба таке періодично... Давайте візуалізувати. Так, все-таки іноді для себе корисно таку річ прокручувати, щоб вона відбулась. Так? Закінчилась перемогою, нашою українською перемогою. Так? Теж важливий момент. Не просто перестали стріляти там, так? Ні, закінчилась перемогою. І що? Загроза з боку Росії от прямо так зникла? Як ви думаєте? Я думаю, що ні, не зникла. Там багато покоління, там люди, багато різних процесів. То загроза буде залишатися. От і все. Тобто Україна має стати, на вашу думку, новим Ізраїлем. Так. І прийняти частково їхній досвід. Так. А ще краще подивитись, вивчити досвід, подивитись ще інших країн досвід і зробити вижимку з цього свою українську історію успіху. У нас це є зараз реальний шанс. Окей. Це буде моя суб'єктивна думка. Можливо, хтось її захейтить в коментарях, але ви коментарі пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал «Розмова», цим ви поширюєте україномовний контент. Але я висловлю свою думку, що у нас дуже, як на мене, круте Міністерство цифрової політики. Зокрема, міністр, який робить дуже багато. Зокрема, історія про державу в смартфоні, можливо, про яку не всі вірили і десь хтось має претензії, але тим не менше, мої друзі, які зараз через війну виїхали в різні європейські країни, кажуть, це жах, там бюрократія, там папери до сих пір, треба папірчики перебирати, а в нас в Дії вже можна ходити без документів, просто телефон показати. Ви бачите, як ви можете бути корисні в цьому напрямку для нашої держави? Так, однозначно бачу, і дуже добре, що ви називаєте саме такі дійсно класні історії успіху тут, всередині країни, де показує, наскільки можна змінитись в позитивну сторону, в гарну. Коли з дією, я знаю такий випадок, десь чув чи читав, мені попадало, що коли за кордоном водійські права не взяла людина з собою і місцевим поліцейським достала дії, показує, що ось ми водії, то вони... Як це? Документ там, це в європейська країна, це в Європі було. От. І я за те, щоб от саме таких класних позитивних моментів було більше, коли Україну будуть знати саме по таким речам. По Прозоро теж система досить гарна, яку, наскільки я знаю, інші країни так само хочуть, чи вже імплементують там. От. Дія прекрасно. Реально прекрасно. І от з такими людьми, з такими хлопцями можна реалізувати систему там, з тими ж дронами чи щось може іншого характеру. Там. От оце реально класні проекти, на які варто орієнтуватися. І так, дрони можуть стати таким собі другим Прозоро там, чи другою, або частиною якихось цих систем, там, дії. Ми ж ті ж самі карти можемо надавати. Там. Тобто, якби до вас зараз з Міністерства цифрової політики звернулися, ви б з ними колабу, як то кажеться, робили із задоволенням? Не лише від них ми відкриті, будь ласка. Інші міністерства, будь ласка, працюємо, говоримо і надаємо результати. Як ще і в яких ще сферах, крім аграрної, ці дрони сьогодні, тут і зараз можуть бути корисними? Крім військової історії, крім аграрії? Охорона об'єктів. Це теж моніторинг трубопроводів, це теж моніторинг різних об'єктів, будинків. От, до речі, прекрасно, я згадав, що у нас
Рухається проєкт, це оцінка збитків від війни. Тобто ця штука здатна допомогти оцінити збитки. І там ми теж працюємо в цьому напрямку. Клас. Повертаючись в минуле, опираючись на свій досвід. Починати бізнес треба з емоцій, з того, до чого лежить душа, чи з холодного розрахунку, що буде затребувано, думати як шахіст на кілька кроків вперед, де тій людині, яка, як я, наприклад, може має якийсь стартовий капітал, але до кінця не знає, як правильно вчинити, в який шлях їй піти? Емоція, любов до справи чи холодний розум, прорахунок, математика? Дивіться, про стартовий капітал, який прозвучав. Розраховуйте його таким чином, щоб вам вистачило для себе, в першу чергу, для підтримки на той ривок, який ви будете робити. Сім'ю забезпечити. Ось на що ваш перший стартовий капітал має в першу чергу піти. Тому що це та основа, яка далі вам дозволить розвиватися. Бізнес, так, треба однозначно прораховувати. Однозначно розраховувати, дивитися, пробувати, цікавитись, ніші, аналізувати, заглиблюватись. А потім, коли вже такий аналіз там відповідний пройшов, тоді вже тим все більше і більше запалюватися, так, і більше там глибше працювати. Там потім знайдуться гарні люди, такі ж самі, однодумці, які допоможуть. Так само вже, а коли це вже не одна людина, а група, то тоді вже стаєте цікавими інвесторам. От тоді з'являються гроші, які вже не на життя, ну так би мовити, не отой стартовий капітал для бізнесу, а не власний стартовий капітал, не власні гроші для цього. От там вони мають. А спочатку потрібно це витримати. Це дуже непрості всі речі, воно звучить так просто. А в реальності то все дуже велике навантаження. Ви тільки що це все говорили, і я знаєте, що зрозумів? Що в мене немає стартового капіталу. Але ж це не причина сидіти і все, у мене нема старту. Ніфіга. Ми працюємо. Те, про що ви сказали, так, ага, на сім'ю, на жінку, ой, на жінку. Це коли вже дойде до того моменту, що потрібно все-таки приймати для себе рішення. А дивитися в відповідні ніші, та, будь ласка, у нас є смартфони в кожному в кармані, така доступність інформації, цим треба користуватися. У нас є курси різні, там є ком'юніті, групи. Є цікаві напрямки, технічні, нетехнічні. В теорії може людина стати успішним бізнесменом і заробити багато грошей в сфері, до якої у нього душа не лежить. У нього просто класні менеджерські здібності, він класний організатор, має класний стартовий капітал, відчув, як то кажуть, ось тему, що сюди треба вкидатися, але душа у нього до цього не лежить. Це реально. Чи з часом він все рівно потухне і це зійде на нет? Він не буде драйвером в цьому процесі, тобто він не стане точно в топ, в форвард, спереду, так, бізнесу. Так, такі люди теж можуть бути, і вони приносять свою користь. Це нормально. І такий холодний розрахунок – це теж нормально. Але я ж кажу, це не буде Стівом Джобсом, не буде Ілоном Маском. Білом Гейтсом. От я маю на увазі, що всі ці люди, які досягли таких успіхів, вони всі без виключення жили своєю роботою, своєю сферою, тим, чим займалися, своїм продуктом. Олександр, я вам бажаю, щоб ви стали нашим українським Стівом Джобсом і Ілоном Маском, і щоб про вас в Америці говорили, так як про них зараз говорять теж ось тут у нас в Україні. І я бажаю успіху вашому бізнесу, і якщо ви не проти, якщо ви можете нам показати і влаштувати невеличку екскурсію, щоб ми те, що можемо, показали, ми би з задоволенням подивилися. Давайте поділимося. На закулісся. Те, що покажемо, так. Дуже дякую, дуже дякую. Дякую вам. Ідемо дивитися. Так. Як взагалі дрон керується? Бо ці весільні дрони, називаємо їх так, вони з пульта керуються. Як тут? Нема тут пульта. Звичайний ноутбук, маршрут, відпустив оператор,
і пішов гуляти. Тобто через 5 метрів він включає сам двигун, летить, прилітає, випускає парашут, сідає. Ну так, потім треба ще піти забрати його. А це всі 1,5 години людина відпочиває. Тобто, по факту, пілот – це так, доволі умовна назва. Він запустив і 1,5 години курить собі. Да, от така робота. Приїхав і куриш, але треба запустити літак. Слухайте, народ, ну якщо ви ще не записались на вакансію, то давайте, не втрачайте нагоду. Так, в руках, здається, фотік звичайний, до якого я звик, але не зовсім. Що це за ваше ноу-хау таке? Ось так виглядає камера Sony за не одну пару тисяч доларів. Sony знає про це? Напевно, вони були просто в шоці, тому що ми проапгрейдили і облегшили так на 200 грамів, тобто на третину ваги скинули. Це для літака якраз критично. От. Скажімо так, фотік від Sony сів трошки на ПП і скинув 200. Абсолютно. Скинули екран, скинули корпус, залишили тільки те, що нам потрібно безпосередньо для виконання роботи. Так. Але ми його зробили краще від Sony на 200 грам легше. Так, а ну ще раз. Ви його зробили На 200 грамів легше. краще, ніж Sony. Краще, ніж Sony. Sony, зверніться до Олександра, він вам підкаже, як треба. Ось ті пікселі, які я говорив, так, але краще один раз побачити, щоб зрозуміти, чим ми краще від супутника. Воно до піщинок там Але буквально. це щебінь. Тобто права і ліва – це супутник, по центру – це ваша робота. І от можна прямо відразу ж оцінити. Різниця відчувається, так. Це 3D-модель безпосередньо. Це не намальована в ігрі, це реально автомобіль, який ось на вулиці стоїть. Прикольно. Я трошки розширю те, що зараз стосується оцінки збитків будівлі, квартири людей, заводи. Так? Це все звідси. Цифрували ми, і ми бачимо, Ті збитки, які ми не можемо побачити очима, можемо побачити Ну, якщо дрон. якщо це там 20 поверхів будівля і десь там на 15-16 поверху, окей, зсередини сфотографували, не питання, а ззовні фасад оцінити, наскільки пошкоджено міжповерхневі перекриття, чи треба, то може там ззовні кажеться, нічого страшного, але насправді то будівля взагалі треба аварійна вона. Олександр дійсно казав, що підбирають людей, які горять цією справою. Андрій навіть коли розповідає, відчувається, що він прямо ось теж, він в темі, він в матеріалі. Тут з кожним, коли поспілкуєтесь так само. Робота повинна приносити задоволення. Да. Мені моя робота приносить Це задоволення. круто. Такі речі. Я кажу, я стою, ніби тут в якійсь комп'ютерній грі перебуваю всередині. Андрію, ми вас не будемо відволікати від роботи. Бачимо, що ви в процесі, але дуже дякуємо за таку круту віртуальну екскурсію. Дякую вам. Я вам хочу подякувати за можливість побачити процес зсередини, почути відповіді на мої запитання. Вони були дійсно дуже цікаві, конструктивні. І єдине, що я хочу вам побажати, створювати і надалі крутий український продукт, створювати нові круті розробки. Ось ця історія про Стіва Джобса і так далі. Це все, звісно, жарти, тому що ви можете просто змінювати цей світ. І ось це головне, це круто. За це вам велика подяка і дякую вам за цю можливість. Я сподіваюся... Запрошую через ще певний час. Так, я тільки хотів сказати, давайте ми з вами зустрінемось через кілька років. І я думаю, що ви мене знову чимось таким цікавеньким здивуєте. Домовились? Я думаю, навіть раніше. Друзі, ну а ви підписуйтесь на україномовний канал, YouTube канал Розмова. Тисніть нам із Олександром лайки, якщо вам сподобалась ця розмова. Підписуйтесь, коментуйте, і все більше нових цікавих відео буде з'являтись на нашому YouTube каналі. Та віддайте щось там Путіну. Не треба так робити. Та, блядь, ми ж так перемагали, ми ж так летіли вперед. Ми неймовірні, чуєш? Глядачу не похуй, YouTube просуває це відео. 2-3 тижні і ми допишемо це інтерв'ю.